Опалювальний сезон у Смілі розпочнеться 25 жовтня. Таке рішення ухвалив виконком. Утім, є одне але. У квартирах потепліє лише тоді, коли міська рада укладе додаткові угоди з Нафтогазом. Без них Сміла Комунтеплоенерго лише за жовтень заплатить за газ на 7 мільйонів більше, ніж це передбачено меморандумом між Асоціацією міста Нафтогазом. Як повідомляє видання «Сміла.UA», міський голова Сергій Ананко проти того, щоб комунальне підприємство переплачувало. Адже це позначиться на платіжках для населення. У міській лікарні та поліклініці, а також в обласній психоневрологічній лікарні тепло вже почали подавати.